Суворий карантин позбавив звичного буття багатьох людей у різних країнах. Йдеться не лише про можливість повечеряти в ресторані чи відвідати кінотеатр. Аби врятуватись від недуги, дедалі частіше своє життя люди переносять в інтернет. Як саме? Дивіться. Учасники китайського гурту «The Two Second» у Пекіні не бачилися 2 тижні через карантин. Коли нарешті всі обмеження скінчилися, музиканти зустрілися, щоб дати концерт у нічному клубі. Утім, в залі було порожньо. Виступ транслювали онлайн. Багато хто з наших клієнтів звернулися до нас, сказали, що вдома їм сидіти сумно. У нашому клубі виконують електронну музику, і ми вирішили розважити аудиторію. Але концерт через мережу, хоч і в прямому ефірі, далеко не те саме, що живе виконання. Мені потрібен зоровий контакт і комунікація з аудиторією. Натомість під час стріму я бачу лише камеру і не знаю, хто слухає по той бік об'єктиву. Чи подобається йому виступ? Це незвично. Подібні емоції і на іншому кінці планети. Італійка Лесія Маурі викладає танці. Поки заняття заборонені, вона записує уроки на відео і викладає в соцмережі. Дивно почуватися на самоті у класі, де зазвичай повно учнів. Мені не подобається, але треба призвичаюватися. З іншого боку, записи відео можна переглядати кілька разів у зручний час. Але що діяти, коли ви вже і музику послухали, і потренувалися, і просто хочете посидіти з друзями? Вихід – віртуальний пікнік. Мешканка Каракаса Анна Перейра щотижня зустрічається з друзями протягом останніх 9 років. Традицію вирішили не переривати. Усі разом збираються в інтернеті. У мене, виявляється, був лише пакет рису, півпачки сочевиці і часник. Тому я пішла в супермаркет, закупила продуктів десь на 3 тижні. Бо часто їсти хочеться просто через нудьгу. Але і венесуельцям, як і китайцям та італійцям, ізоляція не до вподоби. Інтернет-зв'язок полегшує життя, але не замінює живого спілкування. Анна каже, перше, що зробить, коли все скінчиться – обійме рідних і друзів. Катерина Єрісєєва, новини телеканалу «Інтер».